Отже, шановні колеги, коротко розглянемо ще взаємодію лікарські засоби, а також менеджмент. Як ми можемо зробити так, щоб взаємодія була нами під контролем? Перед тим, як перейти до взаємодії, я хочу нагадати, що є таке поняття як поліпрагмазія. Ну, ви його добре знаєте. Єдине, що в нас в Україні воно ніби замінило поняття поліфармації, навіть Google. Коли ми вводимо по-англійськи поліфармація, перекладає на українську мову як поліпрагмазія. Але це не зовсім одне і те ж саме. Тому що поліпрагмазія – це багато методів. І тут не обов'язково це лікарські засоби. Це можуть бути і інші методи, ну, ті ж самі інгаляції. Да? А якщо ми говоримо про поліфармацію, це багато ліків. І отут ми вже підходимо до того, що тут зростає ризик взаємодії лікарських засобів. Є багато визначень, що таке поліфармація. Оця стаття, от вона ніби надає відповіді на ці питання. Бачите, деякі вважають, що там 5 і більше препаратів, дехто більш 10 і більше на курс терапії. Ну, в цій статті там ціла така велика таблиця, можна подивитись, що вважати, як називати ту чи іншу поліфармацію. Ну, більш так прийнято, навіть Державний експертний центр у нас вивчає саме курс терапії там, де 5 і більше препаратів одночасного прийому. Тобто 5 і більше препаратів повинно розглядатися одразу як поліфармація. Тепер подивимось, наскільки це важливо. От гарне досить дослідження, яке вивчало, що якщо взяти за ризик взаємодії лікарських засобів, і пацієнт, зокрема це дитина, від 1 до 4 препаратів, це взяти за одиницю. Ви бачите, скільки разів, 5 разів зростає ризик взаємодії лікарських засобів, якщо від 5 до 9 препаратів, і в майже 50 разів, якщо цих препаратів 10 і більше. Ще дуже важливо, ну, розвести два поняття – комбінація і взаємодія ліків. Комбінація – це наша свідома діяльність, направлена на те, щоб щось покращити. Наприклад, ми даємо препарат, який сам по собі несе ризик побічних ефектів. Тут ми даємо інший препарат, який мінімізує ці побічні ефекти. Ну, наприклад, антибіотики часто поєднують з пробіотиком, щоб мінімізувати антибіотик-асоційовану діарею. Або інгібітори ангіотензин перетворюючу ферменту, є ризик гіперкалімії, тут же ми даємо тіазідний діуретик, який зменшує цей ризик гіперкалімії, навпаки, оскільки він виводить, і обидва вони ще доповнюють дію один одного, покращують антигіпертензивний ефект. Тобто комбінація – це завжди наша свідома діяльність. Взаємодія. Якщо ми візьмемо взагалі, як вона публікується в іноземній літературі, вважається чимось негативним. Тобто, коли ми говоримо про взаємодію лікарських засобів, в цьому аспекті ми говоримо завжди про негатив, що виникла взаємодія лікарських засобів. Це ніби негатив. Оце ніби треба розвести собі. Тому, якщо ми це розуміємо, то ми негатив можемо перевести в позитив. Тобто, знаючи певні нюанси, ми можемо скомбінувати препарати, враховуючи в тому числі ризик взаємодії, зробити так, щоб цей ризик перетворився саме в комбінацію і створив для нас оптимальні умови для впливу пацієнтів. Ми вже знаємо, що є фармацевтичні процеси, фармакокінетичні, фармакодинамічні, і відповідно і взаємодія може бути фармацевтична, фармакокінетична, фармакодинамічна. Велика біда, ви знаєте, читаю навіть тести для кроку 2, і там написано правильна відповідь – фармакокінетичний синергізм або фармакокінетичний антагонізм. Ну, по-перше, знову ж таки, фармакокінетика, а тут ефекти. Антагонізм і синергізм – це ефект. А тут у нас фармакокінетика. Тому, ну, це, скажімо так, я б сказав, абсолютно неправильне поєднання двох понять. Тому, коли ми говоримо про фармацевтичну взаємодію, давайте два слова скажемо, це коли ми щось ще до введення в організм не врахували, воно між собою війшло в реакцію. Ну, там, осад якийсь випав в крапельниці, чи там шприці. Ми можемо цю особливість зв'язуватись в препараті, можемо використовувати. От як використовують антидоти, наприклад, протрамінасульфат, коли передозування гепарином, вони між собою входять в взаємодію, і такі там от і фармацевтичну, але в крові, там де нам треба, і він в даному випадку виступає як антидот. Або
сорбенти ми використовуємо для того, щоб зв'язати певні лікарські речовини. Тобто, в даному випадку ми можливу фармацевтичну взаємодію використовуємо як антидот, як лікування конкретного пацієнта. Якщо ми говоримо про фармакодинамічну взаємодію, то тут ми говоримо про ефекти, які можуть або посилюватись, або зменшувати, без зміни концентрації в крові. Це дуже важливо. І тоді може бути або синергізм, якщо збільшується ефект, або антагонізм, якщо зменшується ефект при застосуванні двох лікарських засобів. І види оцих синергізмів досить непогано описані кругом, це зрозуміло. Тим чином, я на цьому не буду зупинятися, тому що це не важко, це зрозуміло. Коли ми говоримо про фармакокінетичну взаємодію, то ми говоримо про те, що може бути взаємодія на етапах всмоктування, розподілу, метаболізму і виведення. І завжди це призводить до зміни концентрації в крові лікарського засобу. Потім уже з'являється зміна якась ефектів, але спочатку зміна концентрації в крові. Ну от якщо ми говоримо про всмоктування, то взаємодія може бути через те, що ми вже трошки говорили, ми дали препарат, антибіотик, наприклад, слабка кислота. Тут же наш пацієнт, не порадившись з нами, приймає антацини. Він приймає антациди, зменшує pH, pH зменшує, ну, скажімо так, збільшується pH, pH зростає, стає більш лужним. Лужний pH, слабка кислота повільно всмоктується, погано всмоктується, антибіотик не працює. Не працює, тому що ми не врахували взаємодії на етапі всмоктування. Блокада глікопротеїну П, також ми про це вже говорили трошки. Є субстрат, наприклад, той же самий аторвастатин. І тут же ми дали верапаміл, який блокує глікопротеїн П. Аторвастатин всмоктується в більшій кількості і може викликати побічні ефекти, тому що ми заблокували транспортер лікарських засобів. Домперидон – гарна молекула, в мотіліумі дуже популярному препараті, але у всьому світі асоціюється чомусь гіперпролактинемією і іншими порушеннями, які пов'язані з впливом на дофамінові центральні рецептори. Препарат, який повинен впливати лише на периферії, але якщо ми його використовуємо з блокатором, наприклад, глікопротеїну П, верапаміл чи інший якийсь, протигрибкові препарати. Це призводить до того, що препарат смоктується значно більше кількості. Ну, давайте подивимось вже, ми ж з вами клінічні фармакологи. Ось у нас площа під фармакокінетичною кривою. Вона відображає біодоступність. Ось у нас контрольний тварина, яка отримує домперидон. Ось 1122 попало в кровоток. А ось з верапамілом. Верапаміл заблокував глікопротеїн П в кишечнику і попало в кровоток півтора разу більше речовини. Глікопротеїн П є в гематоенцефалічному бар'єрі. Як ми це бачимо? Ось у нас контроль, а ось у нас з верапамілом, скільки попало в центральну нервову систему, в даному випадку домперидону. Майже 10 разів. Тому ось ці екстрапірамідні порушення, гіперпролактинемія – це ті побічні ефекти, які пов'язані з блокадою центральних допамінових рецепторів. Тобто, в якійсь мірі без верапаміла доперидон був периферичним оцим прокінетиком, тому що блокував на периферії в кишечнику допамінові рецептори. З допаміном, з верапамілом він перетворився на галоперидол, який заблокував в результаті, ви розумієте, я в лапках кажу, галоперидол, тобто дії як галоперидол. Тобто він заблокував вже центральні дофамінові рецептори, і в нас з'явилися екстрапірамідні порушення, які характерні от при медикаментозному паркінсонізмі, або з'явилася галакторея, яка характеризує гіперпролактинемію. Взаємодія на етапах метаболізму. Ми трошки вже також говорили, що є інгібітори, є індуктори процеси. Ми з вами проговорювали, які є оці загальні індуктори, загальні інгібітори. Ну і от візьмемо лише сьогоднішній фермент, про який ми вже трошки говорили. Цитохром П450, ізоформа 29. Тому що вона метаболізує дуже багато таких от популярних препаратів. З іншого боку, серед інгібіторів також дуже багато популярних препаратів. Торхідолони ті ж самі, метронідазол, антидепресанти, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніном, антигрибкові препарати, тобто амідарон, про який ми вже якось говорили, що він потужний інгібітор метаболізму. Тобто в результаті нас буде повільно метаболізуватися і виводитись наша речовина. Тоді як звіробій навпаки є досить потужним індуктором метаболізму і
ситуація у нас буде така. От така синя крива була б, якщо ми давали би звичайний, наприклад, препарат, ну, наприклад, ми амлодіпіном лікуємо артеріальну гіпертензію. Лікуємо, все було б чудово. Хтось порадив, ну давай звіробой попої, пий, щоб там з печінкою було нормально, він тим ніж антидепресант. Почала пити, чомусь почав рости артеріальний тиск. Чому? Тому що амлодіпін почав швидко виводити з організму, крива стала отака і перестав діяти. Тому людина вважає, що вона п'є амлодипін, насправді вона її не п'є, а навіть п'є, вона швидко вводить з організму, тому що індуктор метаболізму це зробив. Ну і ми з вами вже трошки проговорювали ці стандартні, от я бачу, у мене помилка, фенітеїн, не вбачається. Протисудовні, рифампіцин, досить потужний індуктор метаболізму, глюкокортикоїди, звіробой і регулярний прийом малих доз алкоголю. Це такий стандартний набір потужних індукторів метаболізму. Для деяких заформ, як ми вже говорили, можуть бути свої особливості. От ці два є 1А2, вибачайте, 1А2, яка метаболізує теофілін, якраз гарно впливає куріння, наприклад, або омепразол також для цієї ізоформи індуктора метаболізму. Ну і відповідно, якщо ми дамо інгібітор метаболізму, то у нас буде така ситуація. Ми даємо препарат, який ну, нормально діє, все було чудово, була концентрація кроватка синя. А тут ми вирішили, що ну, треба щось іще полікувати. І не порадившись з лікарем сімейним, звернулися до дерматолога. Дерматолог призначив флуконазол. І от на фоні флуконазола з третього дня у нас почала рости концентрація лікарської речовини, яку наш пацієнт вживав, і з'явились побічні ефекти, наприклад, тих же самих статинів чи інших лікарських засобів з вузьким терапевтичним індексом, тому що заблокувавши метаболізм, призвели до суттєвого зростання концентрації крові. Ну, а це перераховані в нас стандартні такі загальні інгібітори метаболізму, ми вже озвучили трошки. Бачите, це антимікробні, протигрибкові, противірусні антибіотики, в першу чергу макроліди, частково хлорхінолони, речовини, які блокують ферменти, і в тому числі і ферменти метаболізму, наприклад, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, інгібітори протонної помпи, і плюс блокатори певних рецепторів, наприклад, блокатор гістамінових рецепторів. Про амідорон ми говорили, і алкоголь в високій дозі також. Що ж робити? І так. Коли ми бачимо схему терапії, які багато препаратів, то ми повинні навчитись, ось гарна дуже стаття, будь ласка, де прескрайбінг, відмінити ж. Уміти відмінити і розбачити, де прескрайбінг, як терапевтична інтервенція. Тобто не просто щось відмінити, це втручання. Причому чітко прописан алгоритм цього втручання, як треба зробити, щоб відмінити зайві препарати. Бо статистика говорить так. Якщо пацієнт старше 65 років, він має коморбідність відповідно, і він приймає в середньому десь 5 препаратів, які призначив лікар. Плюс 2 препарати, які він призначив сам собі. Тобто це стандартна ситуація. Отже, вміти відмінити – це вміти поговорити з пацієнтом, що йому не треба так багато чогось приймати. Ну, це прописано весь цей алгоритм. А я його ніби зжав у вигляді таких от полосок, що спочатку треба оцінити, що цьому пацієнту насправді потрібно. Чи по показанням всі ці лікарські засоби визначились, що варто відмінити, що несе або ризики, або що абсолютно недоцільне. Оцінили ризики переваги, витрати, проговорили це з пацієнтом, визначили, для чого ми відміняємо, розробили план відміни. Як і коли, ну і впровадили. Ну і повертаючись тепер до нашого пацієнта, про якого ми говорили саме перший день. Тобто, якщо ми повертаємося до цього пацієнта, ми пам'ятаємо, що амідорон тут є потужним інгібітором, який інгібує метаболізм карвідіолола, сакубітрила, вальсартан, епліранона, ривароксабана, аторвастатіна і дапагліфлазину. Як перевірити? А то я так говорю вам, ну, а ви повинні вірити. Ні, давайте ми говорили з вами, що є чекери, і от чекер, які є з Драгбанком, його можна так ввести в гуглі, Драгбанк чекер, і
І тоді не треба заходити на саму, скажімо так, сайт Драгбанку. Хоча це дуже такий солідний сайт, мені дуже подобається. Я часто там перевіряю всю інформацію, яку отримую. А просто зайти про сам чекер. Ми вводимо тоді дві молекули, які нас цікавлять. Амедрон, наприклад, і атеростатин, як у нашого пацієнта. Ми отримали, бачите, помірна взаємодія, що зазначено. Концентрація атеростатину може бути збільшена, коли комбінувати з амедроном. Пояснення. Призначення разом з амедроном. Інгібітора, який є інгібітором ЦИП-3А4, атеростатину, і який є субстратом цього ферменту, може вести до збільшення концентрації в крові. А ось той же самий амедрон, але з ривароксабаном, який також отримав наш пацієнт. А тут уже, бачите, тяжка, висока тяжкість в цій взаємодії, що ми бачимо, що написано. Метаболізм ривароксабану може бути зменшений, коли комбінуватись з амедроном. Тобто практично написано те ж саме, єдине ступінь взаємодії значно більше. Тому, шановні колеги, повертаючись тепер до того, про що ми взагалі сьогодні говорили, що у нас наш пацієнт, він очікує, що ми його гарно полікуємо. Саме його. От йому якось схема лікування, це дуже, дуже цікаво, які описані в стандартах, але йому все-таки хоче, щоб полікували саме його і якість. Тому, звичайно, нам треба користувати стандартом. Звичайно, це безумовно. Стандарти виводять нас на те, що в більшості випадків ми допоможемо. Але в меншості випадків ми можемо нашкодити. Тому обов'язково, що ми повинні врахувати. Які кроки треба в плані персоналізації? Ну, перше, якщо ми лікуємо пацієнтів з препаратом вузьким терапевтичним індексом, бажано оцінити ризик фармакогенетичних реакцій, як ми з вами вже говорили. Потім ми встановлюємо, чи є в схемі лікування препарати з вузьким терапевтичним індексом, ті, які є субстратами транспортерів, наприклад, ті, які є, ну, скажімо так, мають високий зв'язок з білками плазми крові, скільки може бути конкуренція, і є чи нема серед них оті групи препаратів, які є індукторами чи інгібіторами метаболізму лікарських засобів. Якщо є, то нам і не треба читати інструкцію. Ми дуже легко побачимо, що тут є ризик взаємодії, і відповідно ми зразу скористаємо. Якщо ми все-таки хочемо перевірити, дуже раджу, зайдіть в чекер. Тому що в інструкціях часто написано, ну не то, що безтолково, а я б сказав би так, часто без розуміння процесів. І тому там йде ті ж самі препарати по декілька разів використовуються. Або тут написано, що от буде взаємодія з флуконазолом, а через три рядка із кетоконазолом. Ну, понятно, що і флуконазол, кетоконазол, звичайно, буде взаємодія з обома препаратами. Тобто інструкція часто завантажена надмірною інформацією. Тому простіше інколи скористуватись просто чекером. І тоді, коли ми вже це все розібрались, і ми бачимо, що без поліфармації ми не обійдемося. У нашого пацієнта коморбідність, препаратів треба багато, але ризик пов'язаний, наприклад, лише з амедроном. Ми замінюємо амедрон на інший препарат, якщо є потреба, звичайно. Або як нема потреби, так взагалі відміняємо його. І переводимо, так називаємо, поліфармацію проблемну, прийнятну. І тоді все буде добре, і наше лікування буде ефективне і безпечне. Я щиро дякую за увагу.